Україна відзначає пам'ятну дату – День звільнення від фашистських загарбників. З того часу минуло вже 77 років, а пам'ять тих днів назавжди залишиться в серцях нинішніх та майбутніх поколінь. 701 день мешканці Маріуполя були в окупації. Того страшного 1943 року німці не змогли протистояти нашим військам. І Гітлер наказав спалити місто. 2000 мирних жителів загинуло на згарищах, що палахкотіли 4 дні. Важкою ціною дісталася перемога. Десятки тисяч загиблих, 60 тисяч були насильно викрадені до Німеччини, 50 тисяч замучені та розстріляні у місті. Але маріупольці не здалися і показали, що сила у єдності. Біля пам'ять жертвам нацизму кулаки на мітинг зібралися представники міської влади, депутати та військові, аби вшанувати пам'ять земляків. День визволення як міста, так і області, так і України від фашистських загарбників – це є дуже пам'ятною датою. І ми щороку покладаємо квіти до пам'ятних знаків, тому що це дуже важливо пам'ятати і давати приклад, і давати спогади молодому поколінню. Я теж прослужив в армії немного більше 20 років. І як воєнному, звісно, всі события, зв'язані з війною, дуже важливі. В цій війні погиб мій дід. Я його, звісно, не знав. Ну, в честь його мене назвали Сергієм. Ця дата викликає особливі почуття у всіх присутніх на мітингу, адже у кожній родині є ті, хто віддав своє життя за наше світле майбутнє. Оба моїх дідусів приймали участь в той війні, яку тепер називають у нас просто Вторая мирова, і вони оба освобождали Україну, один в составі 3-го українського фронту, другий в составі 4-го українського фронту, то це, звісно, дуже пам'ятна дата. І забувати її не можна, тому що ми знаємо, скільки людей віддали свої життя за освобождення України від німецько-нацистських захватчиків. Для моєї сім'ї це дуже пам'ятна дата, тому що у мене всі мої прадіди воювали, всі учасники бойових дій. Мій прадід возглавляв пограничний службу на Западному фронті. Вот, как бы, я дуже сподіваюся, що наші діти, наше покоління буде далі чтить і пам'ятати наших героїв. І забути велику перемогу, яка ковалася ціною життями людей, це практично невозможно. На знак поваги до загиблих у визвольній боротьбі з німецько-нацистськими загарбниками всі присутні поклали до підніжжя пам'ятника квіти. Анжела Волонець, Микола Козін, Маріупольська служба новин.